так виглядає ковід-сертифікат, який дозволений у Європі, з яким без перешкод можна перетнути кордон. Львів'янин Максим до пандемії часто подорожував Європою разом із друзями. Нині ж, каже, процес перетину кордону став складнішим. Адже десь потрібна вакцинація, десь негативний ПЛР-тест, а хтось і взагалі хоче ковід-сертифікат, на який він і сподівається. Хоч була можливість придбати підроблений документ, хлопець вирішив убезпечитись, тож двічі зробив щеплення Pfizer-ом. Цю вакцину визнає Європа. Власне, вакцинувавшись, після другого щеплення у дії я отримав ковід-сертифікат, з яким без жодних проблем перетнув кордон. Також у мене були знайомі, які не бажали вакцинуватися і вирішили піти простішим шляхом і купити ці сертифікати. І, як виявилось, труднощів жодних у них з цим не склалося. Вони з легкістю зуміли його придбати, але перевірку на кордоні, на жаль, прийшли не всі. Що в інтернеті нині десятки повідомлень про можливість придбати підроблені ковід-сертифікати, переконуємось і ми. За декілька хвилин у соцмережах в пошуковику знаходимо групи або окремих осіб, які в середньому за 2000 гривень впродовж декількох діб відправлять готові ковід-сертифікати з вашим прізвищем. Ба більше, ще й обіцяють, що документ буде у дії зі всіма необхідними QR-кодами. Тим, як активізувалися шахраї, занепокоєні українські прикордонники. Лише за минулий місяць в Україні виявили понад 500 підробок з близько 300 тисяч перевірених. У Львівській області ситуація не краща. Аби удосконалити перевірку, з 22 серпня на пунктах пропуску Львівщини прикордонники користуються спеціальним цифровим фільтром. У всіх пунктах пропуску у Львівській області використовуються спеціальні електронні прилади, на яких встановлено спеціальні програмні забезпечення Safe Border. Всього за місяць піддано перевірці близько 3000 сертифікатів про вакцинацію. За результатами перевірки виявлено 81 недійсний. Незабаром поліціянти також матимуть змогу перевіряти документ за QR-кодом. Про це заявили у Міністерстві внутрішніх справ та наголосили, що необхідне програмне забезпечення уже готове. А ділків вакцинації на папері чекає покарання за 358 статтею Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність за підроблення як паперових, так і електронних документів. Проте нещодавно Кабмін погодив кримінальну відповідальність за підробку саме ковід-сертифікатів. Та чи була у цьому потреба? Юристи реагують неоднозначно. Звичайно, що відповідальність за підробку таких ковід-сертифікатів вона існує, тому що це є документ. Немає сенсу створювати окрему, вводити окрему кримінальну відповідальність за підробку ковід-сертифікатів, а вже в такому випадку нам слід би було би вводити окрему статтю про кримінальну відповідальність за підробку посвідчення прав водія чи будь-яких інших документів. Також спеціаліст наголошує на тому, що кримінальна відповідальність у вигляді 2 років позбавлення волі буде нести і покупець, який знав про фальсифікат та все одно використав його. Попри пандемію, за кордон українці їздять не тільки як туристи, а й на роботу. Трудові мігранти з України й досі дуже затребувані у сусідніх державах. Президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник каже, що повний пакет документів для працевлаштування у кожної країни свій. Але, як показує практика, все більше держав вимагають повноцінної вакцинації. Тож на фальшиві документи спокушаються і заробітчани. Насправді така проблема існує. Насправді, ще у навесні цього року Польща відмовилась приймати українські ПЛР-тести, бо їх масово підробляли. На сьогоднішній день ці люди, які роблять так само підробки по ковід-сертифікатам, просто доводять до того, що не будуть визнавати і наші сертифікати в тому числі. У соціальних мережах користувачі тим часом нарікають надію, адже у багатьох українців виникають труднощі із отриманням ковід-сертифікату. Яна Сторожук, Іван Мозуренко, підсумки наживо, телеканал НТА. Головні новини Західної України. Підсумки наживо. Усе, що потрібно знати про події тижня, про політичне закулісся, економічні прогнози, журналістські експерименти та резонансні гості. Особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА. Щоп'ятниці о 19:00.